Відсьогодні і назавжди засновниками ордену справжнього хитромудрого лицаря Горчика вважаються учні 2 А-класу навчально-виховного комплексу «Веселка». Заснували діти орден не самі, а разом зі своїми педагогами. Класним керівником Валентиною Ващенко та вихователем групи продовженого дня Ларисою Перовою. Ідейним натхненником виступила дитяча письменниця Галина Малик, яка, власне, і створила хороброго лицаря Горчика, переможця 12-голового змія. Ми вирішили створити ось такий клуб для дітей, аби хлопці могли згадати, що таке бути лицарем, що таке бути справжнім, відважним, мужнім і люблячим чоловіком. Завдання одне – бути лицарем, підтверджувати це звання щоденними якимись перемогами над собою, можливо, і в школі, щоденними здобутками якимись. Діти на свято з'явились у повній готовності. Зазирнули навіть до книжки з історії, аби розповісти присутнім, хто такий лицар і у чому полягає його героїзм. Він має обороняти короля, бути чесним і бути хоробрим. І має дотримуватися свого слова. Лицар потрібен щит і меч, щоб вбивати поганих і обороняти короля, і захищатися. Стати лицарем непросто. Для цього потрібно робити добрі справи і пройти чимало випробувань. Та хлопці не розгубилися. Відмінно впоралися як з інтелектуальними завданнями, так і з фізичними вправами. На свято дошколярів завітали й дорослі лицарі меча «Оріон», який провели по святу малечі. Кожен із учнів 2 А-класу отримав власне лицарське ім'я, як-от лицар хороброго серця чи лицар залізного слова. Відтепер принцесам веселки нічого боятися, адже заступатися за них будуть справжні герої.